Яку вже починали сьогодні у нас в ефірі, це рекрутинг до української армії. От у нас ще 30 квітня почав працювати ось цей перший центр рекрутингу ЗСУ. Установу вже відвідало насправді чимало киян, і от детальніше далі в сюжеті. Ця установа запрацювала всього кілька днів тому, втім уже користується попитом. За цей час до центру рекрутингу української армії прийшли на консультацію близько сотні киян. Серед них Іван для себе вже обрав конкретну посаду. Так, у мене є на приміті. Я от за спеціальністю працюю залізничником. Ми хотіли би такі залізничні війська пошукати для себе, якщо це взагалі можливо. Обрати свою нішу в українській армії прийшла й Катерина. Її чоловік у лавах Сил оборони від початку повномасштабного вторгнення. Відтак жінка не з чуток знає, хто потрібен у війську. Більше можливо діловод з бумажною документацією, бо в мене чоловік військовий і з цим важко. У списку найбільш затребуваних професій у армії – піхотинці, кажуть військові. Водночас наразі у лавах ЗСУ необхідні різні фахівці. Тому якщо ви у цивільному житті були б, до прикладу, фахівцем IT-сфери, але хотіли б допомагати армії своїми знаннями, то місце вам знайдеться. Людина обирає собі частину, людина обирає місце служби і людина обирає військову спеціальність, по якій він хоче проходити службу. Наші рекрутери супроводжують його від точки А до точки вже служби. Паралельно ми підхоплюємо одразу родину майбутнього військовослужбовця вже, або військовослужбовця на всі соціальні пільги, які положені від держави, від Києва для людей, які боронять свою землю. Зараз дуже цікавляться кібербезпекою, в нас розвивається в країні. Ну, звичайно, ми нікуди відсюди не підемо, багато піхотних частин, яким потрібні хлопці стрілкової частини. Стрілків, на жаль, багато. Найбільша цінність такого центру, переконують рекрутери, у тому, що ви самі можете обрати посаду, а також військову частину, де хочете проходити службу. Що важливо, з попередньою підготовкою. У нас є проект «Крилатий ескадрон». Це саме для операторів безпілотних авіаційних систем у нас набір іде. І також на всі спеціальності, які в нас присутні в силах територіальної оборони. Відповідно, сили територіальної оборони представлені у всіх регіонах України. В кожному районі на центрі також представлені батальйони, так, бригад нашої територіальної оборони. Тому звертайтеся обов'язково до нашого центру, якщо ви хочете долучитися до сил територіальної оборони. Ми підберемо згідно вашого фаху цивільного вам військово-облікову спеціальність. Ви попадете до нашого навчального центру, де ви пройдете курс БЗВП, базової загальновійськової підготовки, протягом 35 діб, який проходить. Після цього, якщо ви йдете на оператора БПЛА або на будь-яку спеціальність, яка потребує подальшого навчання, ви попадете на навчання саме по вашій кваліфікації. Перший центр рекрутингу у Києві розташований в приміщенні ЦНАПу в Солом'янському районі міста. По всій Україні вже працює зо два десятки подібних центрів, а до кінця травня їх має стати ще більше. Людмила Труфан, Максим Трясугін, телеканал Київ.